Мої вітання, це програма «Громадський контроль», і сьогодні ми будемо спілкуватися із дуже цікавими гостями. Це Костянтин Молнар, директор Мукачівського місцевого центру із надання безоплатної правової допомоги, та Попадинець Василь Юрійович, директор регіонального центру із надання безоплатної вторинної допомоги у Закарпатській області. Доброго дня. Доброго дня. Сьогоднішня наша з вами розмова присвячена власне річниці створення центру безоплатної правової допомоги. Давайте ж спочатку нашим глядачам трошечки роз'яснимо, якою ж діяльністю займаються ці центри? Так, сьогодні Міжнародний день прав людини. В Україні ми відзначаємо День безоплатної правової допомоги. 10 років тому запрацював координаційний центр з надання безоплатної правової допомоги. І ось уже 8 років по всій території України, як у Закарпатській області, працюють регіональні центри з надання безоплатної правової допомоги. В Закарпатській області, це в місті Ужгороді. Також з 2015 року у нас запрацювали місцеві центри безоплатної правової допомоги. Це в місті Ужгороді, Мукачеві і в Хусті. З 2016-го у нас відкрились 12 бюро правової допомоги, які на теперішній час працюють, надають безоплатну правову допомогу. Слід зазначити, що регіональний центр безоплатної правової допомоги надає допомогу у кримінальних справах. Місцеві ж центри, про які йде мова, надають допомогу у цивільних адміністративних справах. На сьогоднішній день ми можемо говорити у день відзначення безоплатної правової допомоги. Я думаю, не тільки про нашу історію створення, але про наші здобутки і про нашу роботу. За цей період можемо сказати, що є нам чим і пишатися. Можливо, за нас і не знають всі громадяни. Ну, неможливо, напевно, так і є. Але з 2013 року, з 1 січня, регіональним центром з надання безоплатної правової допомоги видано майже 20 тисяч доручень у кримінальних справах. Це при затриманні, при арештах і при захисту громадян у судах. Що стосується цього року, то ми видали вже майже 3 тисячі доручень, це 2900 доручень у кримінальних справах. Окрім цього, ми проводимо іншу роботу, не тільки видаємо доручення для захисту потерпілих, для захисту обвинувачених при затриманні і коли людину обвинувачують. Ми також за цей період з 2013 року можемо пишатися і роботою наших адвокатів. На теперішній час у нас є 120 адвокатів, які працюють з нами по контракту, пройшли конкурсний відбір. За цей період можу сказати, що адвокатами регіонального центру мають у здобутках 62 виправдувальні вироки, а також закриття кримінальних проваджень. Тобто люди не були ці покарані. Що стосується місцевих центрів, ну, я скажу тільки, у цьому році до нас звернулося майже 14 тисяч громадян в області. З них отримали безоплатну вторинну допомогу, це представлення інтересів в судах, майже 2 тисячі громадян, 1900. Тому у нас є певні здобутки, ми можемо про це ще більше говорити, ми можемо розказати, як у нас відбувається сам процес надання безоплатної правової допомоги, як можна звернутися до нас. Це все, звичайно, ми сьогодні обговоримо, але зараз, я думаю, ні для кого не секрет, що телекомпанія М-студіо знаходиться саме у Мукачеві, тому про ситуацію у Мукачеві нам обов'язково потрібно сьогодні почути. Як часто люди звертаються до Мукачівського центру безоплатної правової допомоги? І з якими питаннями найчастіше можливо? Мукачівський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги розташований в місті Мукачево, вулиця Пушкіна, 30. Я думаю, що багатьом нашим мешканцям ця адреса відома. Працюємо ми з 9 до 18 години, з понеділка по п'ятницю. Ну, якщо говорити про здобутки саме Мукачівського місцевого центру, можу сказати, що за цей час
за цей рік до нас звернулося 4726 осіб за отриманням правової допомоги. В вигляді консультацій, порад, складання невеликого процесуального документа, заяви, клопотань і так далі. Із них 516 осіб отримали вторинну правову допомогу. Це у вигляді складання процесуального документа. В нашому випадку це заява до суду, позовна заява до суду. І представництво наших клієнтів, які до нас звернулися, в суді. Найчастіше, на жаль, чомусь так здається, іде так, що більш всього звертаються до місцевих центрів з таких питань, як розірвання шлюбу і стягнення аліментів. Але і такі справи теж є, і мусимо їх вирішувати. Є ще така певна категорія справ, з якими люди звертаються, це встановлені факти, які мають юридичне значення, виправлення помилок в написанні документів, встановлення батьківства, трудові спори, встановлення трудові спори, які стосуються встановлення періоду праці на якомусь підприємстві, які, скажімо, пенсійний фонд не може зарахувати у трудову діяльність, а воно впливає і на розмір пенсії, і на вік, з якого можна виходити на пенсію. Багато інших питань. Місцеві центри надають безоплатну вторинну правову допомогу у адміністративних, цивільних справах і у кримінальних на стороні свідка і на стороні потерпілого, якщо це є необхідність. Категорія справ, які розглядаються, це всі цивільні справи, починаючи, як наголошую, розірвання шлюбу, стягнення аліментів, встановлення батьківства, трудові спори, поновлення на роботі, отримання виплат тих чи інших пільгова категорія, які до нас звертаються, військовослужбовці часто звертаються до нас для того, щоб можна було перерахувати пільговий стаж або отримання якихось допомог. Це адміністративні справи з приводу складання, скажімо, протоколів про адміністративне правопорушення. Цю категорію справ ми теж представляємо інтереси в суді. От, це може бути і, як казав, в кримінальних справах на стороні потерпілого свідка. Хто може звернутися до отримання такої правової допомоги? Отримання первинної правової допомоги мають право всі. Хто би до нас не прийшов, кожна людина отримує безоплатну, безкоштовну правову допомогу, первинну правову допомогу, яка у вигляді консультації, поради, написання заяви, скарги чи якогось клопотання. Вторинну правову допомогу може отримати людина, яка підпадає під одну із категорій, визначених статті 14 закону про безоплатну правову допомогу. От, цей перелік складається із 13 пунктів. Починається він від малозабезпечених, від осіб, які там які доход не перевищує певну категорію, певний заробіток. Це може бути інваліди першої, другої, третьої групи, опять-таки пов'язані із їхніми доходами. Це може бути діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, це учасники АТО ООС, це вимушено переміщені особи. Коротше, законодавець дає певний перелік осіб, які мають право на отримання безоплатної такої правової допомоги. Коли ми говоримо про отримання безоплатної правової допомоги, мова йде про те, що послугу адвоката, клієнт або той, хто до нас звернувся, не сплачує. Держава бере на себе зобов'язання оплатити послугу адвоката. Для цього є спеціальна калькуляція, там проводяться розрахунки, і у витрачений час складені процесуальні документи, участь у судових засіданнях тощо. Але вимушена вас запитати. Знаєте, у наших людей така думка, що якщо ти адвокату платиш, то він це зробить якісно, швидко і якнайкраще. А якщо безкоштовно, то люди не зовсім довіряють. Як ось у вас із цим? Чи виявляють люди вам свою недовіру, можливо? Чи працюється з ними легко? Чи є якісь конфузи, якісь перешкоди? Ну, працюється легко, я би так не сказав. Є певні труднощі. Мова йде про те, що досить часто до нас звертаються люди, які вже прийшли зробили вже певні кроки,
і, скажімо, звертаючись до суду, програли суд, і тепер звертаються до нас, от що би можна було зробити в їхній ситуації. На жаль, не все можна зробити або виправити от ті помилки, які були зроблені попередніми фахівцями, які брали участь. Ну, можливо, це не помилки, можливо, це просто такі обставини. От. І виправити ці недоліки буває дуже часто. Інколи люди пропускають сроки пред'явлення позову, от, або первинного позову, або сроки оскарження якогось рішення. І звертаючись до нас, хотіли би отримати позитивний висновок для себе, позитивний результат. Але його досягнути не можна, тому що пропущені сроки. Зникли ті обставини, на які людина посилається. Або інші можуть бути підстави для того, щоб рішення не було ухвалено на користь клієнта. Тому не все залежить від адвоката. Який би він не був, чи він безоплатний, як людина рахує, що безоплатний адвокат, або адвокат на платній основі. Я можу тільки додати, на жаль, до сих пір існують міфи про те, що безоплатно, що є, то все неякісне. Так. Але треба розвіювати ці міфи, і ми це намагаємось робити. Наше завдання не тільки надати доступ до безоплатної правової допомоги громадянам усім, це на первинну, як було тут сказано, мало забезпеченим і ті, що підпадають під дію закону про безоплатну правову допомогу, допомогти вирішувати свої питання у судах. У нас надзвичайно важливе стоїть питання щодо якості роботи наших адвокатів. У нас є відділ по якості по роботі з адвокатами, який здійснює моніторинг, працює з адвокатами у плані підвищення кваліфікації, навчання, тренінги і так далі. Тобто ми надзвичайно велику увагу приділяємо цим питанням. І те, що говорить про те, десь, що в нас нарікають люди, є частка незадоволених людей, да? Але це дуже незначний відсоток із загальної кількості. Можемо сказати, там, де 0,02-0,03% які звертаються незадоволені. Можливо, це життя, і такі питання будуть і в подальшому виникати, але ми над цим працюємо. І ще хочу раз наголосити, що це не є безоплатна правова допомога. Це платна правова допомога за рахунок держави. І ми з цим працюємо. Зараз давайте поговоримо трошечки про алгоритм роботи. Тобто, ось, до прикладу, я звертаюся так, для того, щоб отримати правову допомогу. Що мені гарантовано надається? Давайте, пані Каріна, якщо ви не звертаєтеся, давайте уявімо собі інший випадок. Наприклад, ви або хтось інша людина йде по вулиці. До нього підходить поліцейський, обмежує його рух і говорить йому, що ви затримані за підозрою у вчиненні злочину або порушення громадського порядку. Які дії громадянина мають бути в цьому випадку? Я нічого не скажу без адвоката. О, бачите, ви знаєте. Цей знаю. Да. Але нерідко людина губиться, людина не знає, що сказати, людина думає, а тим більше, якщо вона не знає про нашу систему, то можуть бути різні наслідки. Тому слід чітко пам'ятати, що без адвоката системи безоплатної правової допомоги не треба нічого підписувати, не давати ніякі докази, тому що ця особа, яка має право на затримання громадян, а це не тільки поліція, це прикордонники, це служба безпеки, це ДБР і так далі. Цілий перелік осіб, уповноважених на затримання громадян, мають негайно, відповідно до КПК, повідомити регіональний центр безоплатної правової допомоги, що вони в такий-то час, в такому-то місці затримали таку-то людину, і адвокат має прибути в таке-то місце, мають вказати. Наш черговий, який постійно працює цілодобово в оригінальному центрі, отримує такий дзвінок за номером 0800-213-103 від цієї особи, яка затримала, але якщо немає дзвінка, а відомо родичам, або може сам якийсь затриманий, яка затримана людина про це повідомити, теж повідомляє нас,
На це дається годину на повідомлення, відповідно до КПК. Ще година дається на те, щоб прибув на місце затримання наш адвокат і надав йому кваліфіковану правову допомогу. Тому це перше питання. Друге питання, не питання, можемо сказати, а про що потрібно знати. Ну, давайте уявимо собі інший випадок. Ну, ми всі пов'язані з правовими відносинами в побуті. Не все ми знаємо і не можемо все знати. І не треба, можливо, все знати. Треба знати, куди звернутися. Додому до когось прийде рахунок там, з фантастичною сумою за неоплату там, за газ, або там ще якась у вас кредит у банку, так, а то 100 тисяч вибрали 5 років назад. І такі випадки в нас були. Людина не готова до цього. Куди звертатися, що робити і так далі. Те ж саме, вона звертається до нас, можливо, за номером телефону, який я назвав, їй надають роз'яснення. Зразу може бути роз'яснення, консультація, якщо це дозволяє в межах компетенції працівникова, який працює в контактному центрі, або направляє цю людину безпосередньо у місцевий центр чи в бюро правової допомоги, яке є по всій області, по всій Україні. Таким чином людина вже знає, що їй треба діяти, має алгоритм дій. Крім цього, можна поставити нам питання через соціальні мережі. Фейсбук, Інстаграм, Телеграм. У нас є там заведені сторінки. І можна поставити питання і отримати на нього відповідь. Або звернутися любими питаннями правового характеру. Тому слід вирішувати свої правові питання у правовий спосіб. Ми це теж працюємо. Ми проводимо правопросвітницькі заходи. У нас у цьому році таких було понад 650, майже 700 правопросвітницьких заходів для громадян. Ми здійснюємо досить таку велику інформаційну кампанію, що стосується нашої системи. Ну, не всі про це, можливо, знають, бо, можливо, і не всім хочеться знати, тому що поки людина не стикається як із охороною здоров'я, із лікарями, так і з нашою системою. Десь так. А дивіться, ми поговорили про тих людей, які можуть отримати допомогу, власне, в такому правовому центрі. Але чи є питання, в яких ви некомпетентні, тобто не можете дати людині допомогу? Чи звертаються люди з якимись такими проблемами? Мукачський місцевий центр працює з 32 адвокатами, які заключили контракт на контрактній основі. І якщо компетенції наших працівників недостатньо, залучаємо адвокатів, які, будемо казати, які спеціалізуються на тих чи інших справах. Так, щоб взагалі компетенції місцевого центру разом з адвокатами не вистачало, я таких випадків не знаю. На щастя, дійсно, дуже добре, що допомогу можна отримати. До речі, є нагода згадати, що в нас є система Wiki Legalite, де є тисячі консультацій, роз'яснень з правових питань. І любий громадянин може скористатися цією системою, зайшовши в інтернет, на сторінку Wiki Legalite, і отримати дуже багато питань, відповіді на свої питання. Це теж один із напрямків нашої роботи. Давайте наостанок я вас запитаю питання таке. Наскільки ви задоволені роботою Центру безоплатної правової допомоги на Закарпатті? Чого, можливо, хотілося б додати, або, можливо, все влаштовує і результати вражають? Ну, не можемо сказати, що ми на 100% задоволені своєю роботою, бо це не буває. Тоді нам треба, напевно, припиняти роботу. Ми все виконали. Перше, що турбує, напевно, нас... Ну, при цьому, що ми добилися значних успіхів, результатів в нашій роботі, це поінформованість наших громадян про нашу систему. Особливо враховуючи характер нашої області, населення, багатонаціональність, тут і угорці, і румуни, і інші національності. Це одне питання. Друге питання – що ми теж над чим працюємо, це все-таки, про що ми говорили, це питання якості правової допомоги. Ну, не завжди, можливо, правова допомога надається в повному обсязі в деяких випадках. Ну, ми згадували, це досить рідко відбувається, але нам би хотілося, щоб все-таки ще більш покращувати нашу допомогу, щоб наші громадяни, які до нас звертаються, були задоволені.
Щодо задоволення. Задоволення приносить задоволення тоді є задоволенням, коли приймаються позитивні рішення відносно наших клієнтів. І якщо цим рішенням наш клієнт задоволений, воно і нам приносить задоволення. Але з другого боку, чи можна рахувати задоволенням, якщо шлюб між подружжям розірвано? Чи можна рахувати задоволенням, якщо батька позбавлені батьківських прав? Але такі випадки є. На жаль, це трошки якби негатив, але ці питання теж потрібно вирішувати в правовий спосіб і в судах. Задоволення приносять тоді, коли порушені права громадян відновлюються. От тоді дійсно отримуєш, наші фахівці отримують задоволення, як адвокати, так і наші працівники. Задоволення отримують тоді, коли дійсно здобувається позитивний результат у справі, коли відновлюються права, порушені права, і коли торжествує справедливість. Тоді отримуєш задоволення. Я можу додати, що самим кращим задоволенням і подякою нашим працівникам, і які теж надають правову допомогу, і в суди ходять наші юристи, і адвокатам нашої системи, було б, напевно, шана і повага наших громадян за те, що вони надали якісні послуги. Дякую вам дуже гарно за те, що сьогодні завітали. Наостанок, можливо, нашим краянам щось побажаєте. Нашим краянам побажаємо міцного здоров'я в час пандемії, не хворіти. Ну, і менше звертатися до правоохоронних органів з приводу порушення їхніх прав. Звертатися до нас у разі потреби, не думати багато, за консультаціями, роз'ясненнями, і щоб їм не треба було вирішувати свої справи в судах. Дякую вам дуже гарно. Я нагадаю, що сьогодні у нас у гостях був попаданець Василь, це директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної допомоги у Закарпатській області, та пан Костянтин Молнар, директор Мукачівського місцевого центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги. Дякую вам за увагу, бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі.